Опозиційна платформа «За життя» матиме свого представника в ПАРЄ. Таке рішення ухвалили на з'їзді фракції. На офіційному сайті партії наголосили, заява українських парламентарів про відмову від участі в осінній сесії Ради Європи не вплине на позицію політсили. Тож вона діятиме самостійно. Прізвище представника ще не оголосили. Планують це зробити найближчим часом. Я нагадаю, нині представником постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ від опозиційної платформи «За життя» є Юлія Льовочкіна.